Понад 200 ветеранів. Ветеранок та членів їх сімей вже стали переможцями грантової програми «Власна справа». На старт або розширення своїх бізнесів вони отримають майже 100 мільйонів гривень і створять близько 500 нових робочих місць, зокрема й для своїх побратимів. Учасник бойових дій з Рівного Олексій Сніцаренко вже скористався таким шансом. За гроші від держави для своєї СТО він придбав нове обладнання, завдяки якому тепер має змогу безкоштовно ремонтувати автівки для військових. Історія ветерана-бізнесмена в нашому сюжеті. За грантові кошти ми купили це обладнання, воно італійського виробництва. Цей пристрій Олексій придбав за 250 тисяч гривень. Програматор високого рівня, який дозволяє робити модифікацію програмного забезпечення автомобілів будь-яких марок. Він нам допомагає витягнути програмне забезпечення з автомобіля. Наші програмісти його коректують, виконують те, що треба по замовленню, і дозволяє назад записати. Відповідно, робить там всі складні процедури. На це обладнання чоловік витратив усі грантові кошти. Допомогу від держави отримав за програмою «Є робота». Олексій – власник СТО, де виконують складні маніпуляції з електронікою в автівках. Куплений прилад, каже, допомагає справлятися з такою роботою швидко. Випускається програмне забезпечення, далі йде перевірка, верифікація або обладнання. Ми вибираємо відповідно цей автомобіль. Воно робить синхронізацію, перевірку програмного забезпечення, прошивки самого прилада. І вже після цього дає доступ до маніпуляцій з автомобілем. Автосервіс у Рівному Олексій відкрив 4 роки тому, коли звільнився з військової служби. Він ветеран російсько-української війни. З 14 по 19 рік проходив військову службу за контрактом. З 17 по 19 приймав участь в АТО ООС. Був на Донецькому напрямку. Були свої специфічні задачі, ми працювали по всьому периметру лінії зіткнення. Я отримав статус учасника бойових дій в 25 років. Нині Олексій від 31. Свій автосервіс з маленького гаража 2 роки як перевіз у це просторе приміщення. Та працював у ньому недовго. Через місяць почалося повномасштабне вторгнення і чоловік знову пішов служити. 1,5 роки виконував завдання на кордоні з Білоруссю, СТО керував віддалено. Хлопці майже в автономному режимі працювали без мене. Технічне обслуговування автомобілів, ремонт електроніки, чіп-тюнінг, ремонт системи екології. Практично всі роботи, крім капітальних ремонтів коробок і двигунів. На СТО на волонтерських засадах допомагають військовим. Тут безкоштовно проводять технічно складний ремонт авто. На старіших машинах там треба змінити прошивку автомобіля, оскільки ремонтувати його недоцільно дорого. Та ж сама система екології, вона не повинна вивести двигун напередку. Її там не треба. Напередку точно. Ми ці системи для них викидаємо, відшиваємо, робимо потужніші автомобілі по своїй можливості. Обов'язково це мають бути машини з військової частини, з документами. А ще на своїй станції підприємець створив одне робоче місце. Такі були вимоги програми надання грантів. На роботу взяв Марка. Рівнянин через війну втратив свій бізнес. До початку війни займався вантажоперевезеннями. З початком війни робота моя, скажімо так, закінчилась. Бо основні направлення руху моєї роботи був схід. Це Харків, Дніпро. Маріуполь Олексій запропонував спробувати цю роботу, закрив підприємця і почав тут працювати, скажімо так, поміняв сферу діяльності на 180 градусів. З автомобілями в ремонті такого ніколи таким не займався, але помаленьку втягнувся, навчився те, що треба знати. Роботи на станції нині дуже багато, кажуть хлопці. Щоб виконати усі замовлення, працюють без свят. Робочих рук не вистачає. На війну мобілізувався механік, а люди з такою професією, каже Олексій, нині на вагу золота. І попри це машини військових ремонтують позачергово. Військові повинні робити свою роботу, економіка повинна працювати, люди повинні ходити на роботу. Ми стараємося просто допомагати. Податки, економіка, все, що можемо робити зі своєї сторони для швидшої перемоги нашої держави, ми стараємося робити по максимуму. Грантову програму «Власна справа» для ветеранів Мінекономіки продовжило і на 2024 рік. Відтак захисники і захисниці мають шанс отримати на власний бізнес від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. З Рівного, з Вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».